Олександр, вітаю. Традиційно так зручніше, тому що ви звернулись і намагаюсь зв'язатись, нема зв'язку. Поясню відносно цього проєкту, той, що грант номер 2 Стосовно міськгазу, так скажемо. Найбільш відомий проєкт впровадження по газу це Київгаз. Його робила компанія, яка дотична до діяльності Аркади, пан Гуральник. І заводили сюди росіян, але найбільш за часом впровадження і за результатами найбільш відомий проєкт. Він в тому числі почав базуватись на рішеннях Автодеску там швейцарських, Топобейс. Я пояснення дам і так далі. Тобто пропозиція така, пан Гуральник, мабуть, ти його знаєш, від справ відійшов, він вже на кладовищі готується, як він каже. Його послідовники, молодь, з ними в мене контактів не дуже є. Але як розробники всієї системи, то я не знаю, як їх. Тому що в них там своя історія політична і так далі, впровадження в Київгазі. Одесагаз, я, скажімо так, не був дотичний, але традиційна схема. Тобто це технологічні компанії, вони традиційно в складі комерційних структур. Тому що, наприклад, у Київенерго у нас не дуже виходило, тому що там мінялась постійно політики і так далі. Від себе готов долучатись, тому що в Аркаді якраз я завідував відділом інфраструктури багато років. І в курсі багатьох проваджень, і як приклад, якщо про кібербезпеку, то обчислювальний центр Укренерго, там заступник директора, наш партнер, він зараз в особі якраз експерта по кібербезпеці там, і так далі. Але там є певні зауваження, тобто, як на мене, вже нереальна людина і так далі. Але в нього поважна позиція взагалі в енергетиці і так далі. Так що знаходьтесь, готовий. Я не поняв, хто там в цьому листі була розсилка від кого, хто така Лозинська, чи як її там звуть, в чому суть, тому що за часом, тут визначається скільки там, 36 місяців, 3 роки, я не знаю, тобто, що освоювати кошти може бути. З командами зараз погано. Ті, хто можуть впровадженнями, тому що зараз тендер був ООНівський, ми тут обговорювали, я не знаю реальних українських команд. Відносно комунікації за кордоном, пропозиція традиційно передивитися відносини з вендорами, тобто Автодеск, зараз цей Сергій з Харкова, там вони по Ораклу працюють, дивіться їх рішення, і, як завжди, вони надають архітекторів рішень традиційно. У Автодеска було впровадження швейцарське, якраз дотичне цієї теми. Відносно теми штучний інтелект і SCADA. По-перше, SCADA це за визначенням зараз інтернет речі. Штучний інтелект, це технологічні схеми. Як вони працюють, якраз в Київгазі, якщо я знайду матеріали, надам, там якраз ці питання пов'язані з аваріями там, і так далі. Все це було представлено функціоналами і так далі. Так що знаходьтесь, готові. Друге питання. У мене тут збудилася моя партнерка, яка колишня моя студентка, але вона там дала мені перелік питань, але це переважно пов'язані з землею, там містобудуванням і розмінуванням. Сам документ, якщо хочеш, я надам, подивишся. Але вказується, що в неї партнер зараз якась особа, яка буде чи заступником, чи керуючим по критичній інфраструктурі. Я так до кінця і не сприйняв, тому що поки що карти не відкрили.
Так що. І останнє питання, що там Канада, тому що люди питаються, тоді збудили. Я їх не набираю напряму, але я так зрозумів, що, мабуть, що нічого і не відбулося. Все, тоді до зв'язку, я тут готовий, давай.